Слідом за червоною, за суворістю обмежень, йде помаранчева зона. Там заборонена робота спортивних і фітнес-залів, закладів культури, ресторанів у нічний час, хостелів і турбаз, планові госпіталізації. До помаранчевої зони потрапили, зокрема, Львів та Івано-Франківськ. Яка ситуація там? Репортаж наших регіональних колег. На Львівщині хворих на ковід більшає. За останню добу 138 нових випадків. Відтак обласний центр увійшов до помаранчевої зони. Це означає, що у місті мають обмежити діяльність розважальних закладів і закладів харчування у нічний час, а також закрити хостели. Та їхні власники до цих обмежень ставляться скептично, адже туристів майже немає. Через транспортні обмеження мандрівники, орієнтовані на бюджетні подорожі, нині їх відкладають. Різниця в тому, що ми там розове, жовте, зелене або красне. Людей нету. Нету туриста. Ну, ви самі бачите, можете посмотрети, у мене пустий хостел. Окрім цього, потрібно припинити роботу спортзалів, дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Обмеження зачеплять і масові заходи. Одна людина на 20 квадратних метрів і не більше, як 100 осіб. У помаранчевій зоні також опинився Івано-Франківськ. Такий поділ спровокує ще більшу кризу, переконаний мер міста. Івано-Франківськ має постійні витрати. Доплати лікарям, систематична закупівля засобів індивідуального захисту, антисептиків та ліків. А це майже 40 мільйонів. За 5 місяців через карантинні обмеження бюджет вже недоотримав 100 мільйонів гривень. Тому забороняти працювати підприємцям на Прикарпатті не готові. Повністю була скасована інфраструктурна субвенція об'єднаним територіальним громадам. Це громади мали кошти, за рахунок цих коштів могли десь підлатати дорогу, десь підремонтувати дитячий садочок. Ці кошти були забрані нібито на ковідний фонд. Куди той ковідний фонд іде, до сих пір є загадка. Рішення щодо зонування переглядатимуть щоп'ятниці. Мирослава Прокопюк, Ірина Тимчишин, «Факти ICTV».